Авіакомпанії припиняють сполучення з Китаєм. Україна вивозить останніх туристів. За та проти угоди століття. Як світ поставився до плану Трампа з близькосхідного врегулювання? Яка погода, такий настрій? Закарпатські ведмеді відмовляються засинати на зиму. Про це та інші події говоритимемо далі. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Двоє українських військових поранені минулої доби на Сході. Вони підірвалися на вибухівці. Ворог 12 разів атакував позиції ООС. Російські окупанти били із заборонених Мінськом мінометів, важких калібрів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Під вогонь бойовиків потрапили захисники Лебединського, Березового, Новолуганського, Оріхового та Новотошківського. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті полеглих у бою під Крутами. 29 січня 1918-го, після запеклого протистояння з червоноармійцями, війська УНР організовано відступили до своїх ешелонів. 27 студентів та гімназистів, які перебували в резерві, потрапили в полон. Наступного дня, після катувань, їх розстріляли більшовики. Усього під Крутами загинуло близько сотні українців. Бій добровольців проти добре озброєної армії Муравйова затримав наступ червоноармійців на 4 дні. Так курсанти зупинили ворога на час, необхідний для укладання Брест-Литовського миру. У Парії погодили попередній проєкт рішення щодо оскарження повноважень делегації РФ через порушення росіянами зобов'язань перед Радою Європи. Голосування відбудеться сьогодні ввечері. Документ виніс на слухання у моніторинговому комітеті нідерландський депутат Тіні Коксом, один із головних лобістів Кремля у Парії. Його ухвалили більшістю голосів. Про це повідомляє кореспондент «Європейської правди». У проєкті резолюції зазначено, Росія показала прогрес у виконанні вимог парламентської асамблеї і відсутні будь-які згадки про численні порушення прав людини з боку Федерації і в анексованому Криму, і на Донбасі. Нові санкції проти чиновників з окупованого Криму, підтримка розвитку сільського господарства та пришвидшення розслідування справ Майдану. Такі питання обговорювали на Раді Асоціації Україна-ЄС у Брюсселі. У засіданні брав участь прем'єр-міністр України. За переговорами стежила Олена Абрамович. Для прем'єра Олексія Гончарука це перший офіційний візит до Брюсселя. Розпочав його він із зустрічі з віце-президентом Єврокомісії Франсом Тіммермансом. Я запропонував, щоб Україна приєдналася до Зеленої угоди Євросоюзу. Це домовленість між країнами-членами скоротити викиди вуглецю в атмосферу та загалом перейти на екологічніше виробництво. Безумовно, ми зробимо усе, щоб Україна стала повноцінною частиною розвитку усієї Європи. Маємо величезний інтерес сприяти розвиткові України, її стабільності. У мене з цією державою довга історія. Я старатимуся зберегти хорошу структуру наших взаємин. Участь в Зеленій угоді поки що далека перспектива. Натомість підписали інший документ про допомогу в галузі сільського господарства. ЄС буде залучений до втілення земельної реформи, оновлення кадастрів, розвитку сільських територій, а також підтримує дрібних українських фермерів грантами. В них утруднений доступ до фінансових ресурсів. І цю проблему, звичайно, потрібно вирішувати, допомогти їм гарантувати, зменшити вартість власне кредитних ресурсів, які вони можуть залучити. З іншого боку, компенсувати ставку по кредитах. Серед інших питань – митний і промисловий безвіз, угода про відкрите небо, об'єднання енергетичних систем та приєднання до цифрових ринків. Україна обрала європейський вектор, запевнив наш прем'єр. А віце-президент Єврокомісії з питань економіки наголосив, у Брюсселі високо оцінюють темпи реформ у нашій країні. Єврокомісія вражена кількістю реформ, які запустив ваш уряд протягом останніх місяців. І ми справді бачимо чітку спрямованість на швидкі реформи. Український уряд досяг значного поступу у зміцненні верховенства права, боротьби з корупцією. Успіх у цих сферах необхідний для зближення України з ЄС. Ще один крок на зустріч Україні від Брюсселя – санкції щодо Криму. Міністри ЄС вирішили додати сьогодні ще 7 прізвищ людей, відповідальних за підрив територіальної цілісності України. Це так звані високопосадовці з Криму, яким тепер заборонений в'їзд до ЄС і активи яких заморожені.
Водночас у Раді ЄС побоюються, що скоро доведеться виключити зі санкційних списків колишнього прем'єр-міністра України Миколу Азарова, екс-міністра енергетики Миколу Ставицького та старшого сина Віктора Януковича Олександра. Пояснюється браком доказів і судових вироків щодо цих посадовців. Низькі темпи розслідування злочинів колишніх українських високопосадовців у ЄС уже неодноразово критикували. І нині закликали Україну пришвидшити зусилля щодо доведення цих справ до суду. Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Екс-заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль отримала посаду в «Нафтогазі». Її призначили радником голови правління компанії Андрія Коболєва. Як зазначили в прес-службі НАКу, Зеркаль має 25-річний досвід роботи юристом. У сфері її діяльності відносини, а також підтримка компанії у міжнародних судових і арбітражних процесах. Зокрема, щодо захоплених Росією активів «Нафтогазу» в анексованому Криму. Нагадаю, в МЗС Зеркаль з 2014 року опікувалася питаннями європейської інтеграції, а також представляла Україну в міжнародних судах проти Москви. Досудове розслідування вбивства Павла Шеремета можуть продовжити до червня. Про це слідчі попросили Офіс генпрокурора, повідомив прокурор Сергій Зузак. За його словами, передавати матеріали до суду ще зарано, хоча термін провадження спливає 12 лютого. Додатковий час потрібен, щоб провести розширення експертизи та слідчі дії. Захист підозрюваних це клопотання оскаржуватиме. Нагадаю, журналіста Павла Шеремета підірвали в автівці у липні 2016 року. У цьому злочині підозрюють 5 людей, зокрема волонтерку Юлію Кузьменко та музиканта Андрія Антоненка. Через ризик поширення китайського коронавірусу з наступного понеділка Україна припинить авіасполучення з КНР. 30 січня і 3 лютого авіакомпанія МАУ запланувала 2 рейси до китайського міста Санья, щоб вивезти звідти українських туристів. В аеропорту Бориспіль посилені протиепідемічні заходи, там цілодобово чергують санітарні підрозділи і бригади швидкої. Медики перевіряють усіх пасажирів, які прибувають з Піднебесної. В екстреному порядку вивозять своїх громадян із КНР і Сполучені Штати. Перший борт з понад 200 американцями вже прилетів на батьківщину. Усі пасажири перебувають під наглядом медиків. Про термінове доправлення австралійців та громадян Нової Зеландії заявив прем'єр Австралії Скотт Морісон. Ми ухвалили рішення підготувати план евакуації наших громадян з китайського Уханю, провінції Хубей. Ми заберемо і здорових, і вже інфікованих австралійців. Але це можливо лише за умови співпраці з урядом КНР. Я розраховую, що ми домовимося з ними на таких самих умовах, як і інші держави. Китайський коронавірус уперше відтворили в Австралії. Науковці з Мельбурна виростили мікроорганізм у лабораторії з біоматеріалу інфікованого пацієнта. Вчені переконані, це допоможе у створенні вакцини. За оновленими даними, від небезпечної недуги в Піднебесній померли вже 132 людини, 6 тисяч захворіли. Про 3 інфікованих, які контактували з громадянами з КНР, уже повідомила Німеччина. І перше зараження зафіксували в Об'єднаних Арабських Еміратах. В Україні не зареєстрували жодного випадку китайського коронавірусу. Спеціальні тест-системи для його діагностики в країні мають з'явитися за тиждень. Про це повідомили в Мінохорони здоров'я. Нині на встановлені інфекції витрачають близько 5 діб. Нова система дозволить робити це значно швидше. Наразі ведуться перемовини щодо поставки в країну певних наборів для виявлення та кількісного визначення РНК нового коронавірусу. І ми маємо надію, що наступного тижня або через тиждень ми вже зможемо отримати такі набори і проводити діагностику на національному рівні в референс-лабораторії Центру громадського здоров'я. А поки що Україною активно шириться грип та ГРВІ. На карантин закрили навчальні заклади у 8 областях. Більше про ситуацію в наступному сюжеті. Вчителька математики 7 класу Черкаської спеціалізованої школи не дорахувалась майже половини учнів. Клас скосило грипом та ГРВІ. Закрили 8 класів. Це перші та другі класи. Тобто ще малі діти, там було по 50% відсутніх. Виконком Черкаської міськради остаточно ухвалив рішення закрити всі школи на карантин. Дитяча лікарня
яка зазвичай працює на 150 ліжок, зараз розгорнула 200 ліжок, 250 ліжок, на яких лежить вже 250 дітей. Від початку січня Черкаська інфекційна лікарня переповнена пацієнтами з грипом та пневмонією. Маргарита з 5-річним сином Іваном у лікарні від неділі. Як і де дитина підхопила вірус, мати не знає. Температура в хлопчика до 40. Просто раптово піднялась така ж висока, дуже висока температура, тому викликали швидку, бо ми не знали, як її збити, дитина просто горіла. За даними МОЗу, від початку року на грип та ГРВІ занедужили майже 143 тисячі людей. 13 померли від ускладнень. Ярослава привезли до лікарні на межі життя і смерті. З візитом до медиків чоловік затягував і самотужки лікував застуду вдома. Вже в лікарні у нього діагностували вірусну пневмонію. На штучній вентиляції біля десь півтора тижня. Зараз в Україні ходить щонайменше три типи вірусу грипу. Найнебезпечніший H1N1 лише на Рівненщині. Лабораторно його підтвердили всіх пацієнтів. За перших ознак хвороби медики закликають терміново звертатись до лікаря. Захворювання розвивається дуже швидко. І ускладнення – пневмонія. І ускладнення може розпочатись на першу добу початку захворювання. Тобто потрібно своєчасно застосовувати противірусні препарати. Кількість хворих на грип зростає щодня і в Запорізькій області. Наразі їх понад 11 тисяч. Майже половина діти. Не чекати спалаху інфекції вирішили в Бердянську. Від понеділка в тамтешніх школах карантин. Щодо самого Запоріжжя та районів області, рішення про позапланові канікули керівництво закладів ухвалює індивідуально. Закриють частково школи і у Волинській, Вінницькій, Сумській, Житомирській та Київській областях. Сніжана Сидорук, Станіслав Кухарчук, Сергій Бордюжа. Новини телеканал Інтер. На Буковині закривають лікарню, яка обслуговує понад 20 тисяч людей. Чиновники підрахували, утримувати медзаклад затратно. Люди вдруге виходять на акцію протесту. Чи почули їх цього разу? Розповість Ольга Паламарюк. На подвір'ї Берегометської лікарні не проштовхнутися. Люди прийшли захистити медзаклад. З 1 квітня його мають зачинити. Наказ про це підписали в районі. Та це неможливо бути. Берегометська лікарня обслуговує за рік. Є дані, фактичні дані, 27 тисяч населення вона прийняла за рік. Ви розумієте, Вижницька лікарня менше народу приймає, ніж ми. То як можна закрити? Лікарню ліквідовують через брак коштів. Мовляв, обслуговування стаціонару та поліклініки обходиться у 800 тисяч гривень. Щомісячно. Тож вже з квітня Берегомета ще 5 навколишніх сіл залишиться без медичних фахівців. Від такої новини багатодітна мама Ольга Андрійчук в розпачі. Ми захворіли, куди нам йти? Ми йдемо сюди до нас в лікарню. А зараз не знаю, куди нам звертатись, до кого нам їхати і куди нам їхати. Лікарню в Берегометі намагаються захистити вже вдруге. Минулої середи люди виходили на пікети, навіть перекривали дорогу. Тоді з департаменту охорони здоров'я до них так ніхто і не приїхав. Чиновники пояснюють, ліквідація – вимушений крок. У Вижницькому районі наразі є три великі лікарні, а згідно з нововведеннями має бути лише одна. Не від нас залежить це фінансування. Просто держава з 1 квітня не буде фінансувати цей структурний підрозділ. Після ліквідації безробітними стануть майже три десятки працівників. Кажуть, жодного альтернативного місця роботи, попри обіцянки, їм ніхто не запропонував. Мені запропонували на даний момент тільки листочок про звільнення з роботи. Все. По медичну допомогу тепер доведеться їхати в район до Вижниці 20 кілометрів. Під тиском людей чиновники погоджуються внести зміни і замість поліклініки створити окремі медичні кабінети для хірурга, гінеколога, окуліста і педіатра. А от від цілодобового стаціонару доведеться відмовитися. Що стосується стаціонарного блоку, буде денний стаціонар, медсестра, яка там працювала, залишається робити, лаборант залишається для забору аналізів. Аби домовленості селяни чиновників набули законної сили, потрібна ще згода районних депутатів. Найближча сесія відбудеться вже в лютому. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. За останню добу майже 40 тисяч мирних жителів вимушено покинули провінцію Ідліб, що на північному заході Сирії. Про це повідомляє турецьке інформагентство Анадолу. Населення масово тікає, рятуючись від обстрілів армії Башара Асада і російської авіації. Прихистку шукають у відносно безпечних районах поблизу кордону Туреччини.
За даними видання, з початку листопада минулого року із зони бойових дій виїхало понад 500 000 людей. У ситуації з Ізраїлем і Палестиною ООН дотримуватиметься відповідних резолюцій Ради безпеки і Генеральної асамблеї. За основу візьмуть кордони 1967 року. Так в організації прокоментували угоду століття з близькосхідного врегулювання, запропоновану Дональдом Трампом та Беньяміном Нетаньягу. В Європейському Союзі заявили, цитую, що вивчать і оцінять висунуті пропозиції. Мирний план очільники США та Ізраїлю представили напередодні. Американський лідер порадив створити палестинську державу зі столицею в Східному Єрусалимі. Її територія має бути майже вдвічі більшою за нинішню. А кордони повинні спільно визначити Сполучені Штати та Ізраїль. У нову Україну також пропонується інвестувати 50 мільярдів доларів. План Дональд Трамп передав лідерові Палестини Махмуду Аббасу, але той з обуренням відкинув його, заявивши, що держава не продається. А Британія готується до Брекзиту, який відбудеться вже цієї п'ятниці. Проте Лондон і Брюссель досі не можуть порозумітися щодо того, як торгуватимуть після розлучення. Який ультиматум поставили Об'єднаному Королівству колишні союзники, знає Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Брюссель до нових перемовин активно готується. У ЄС наполягають, мають більше козирів у рукаві. І порівнюють нові перемовини із футбольним матчем. Мовляв, у європейській команді гравців у рази більше, ніж у британській. І вони сильніші завдяки потужнішій економіці. Тож і перевага на боці Європи. Якщо дивитися на це як на змагання, Європейський Союз має дуже сильну позицію. Нас 27 країн із населенням 450 мільйонів людей, а єдиний ринок – найбільша економіка в світі. Але я вірю, що є можливість працювати разом із Британією, досягти обопільно вигідної угоди. Головний переговірник ЄС із Брекзиту попереджає, безперешкодної торгівлі між Британією та Євросоюзом більше не буде. Але обіцяє гнучкість та прагматичність у перемовинах. Виглядає, що у Британії досі вірять, наче можуть покинути усі європейські інституції, найбільший торговельний блок у світі, без жодних негативних побічних ефектів. Абсолютно очевидно, що це матиме негативні наслідки, і ми мусимо бути реалістами. Утім, Лондон все ще сподівається, що Брюссель піде на поступки і відмовиться від деяких правил заради компромісної угоди. Ми не раз заявляли, що покидаємо ЄС, його єдиний ринок та митний союз. Ми більше не будемо просто приймати правила. Але ми, звісно, хочемо глибокої, всеосяжної та вільної торговельної угоди. І ми над цим працюємо. Майже 50% товарообігу Британії припадає на країни ЄС. Тож Лондону вкрай важливо мати привілейовану угоду. І вже очевидно, що йому доведеться чимось пожертвувати заради продовження торгівлі з ЄС на вигідних умовах. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». В Австралії поновилися лісові пожежі. У штаті Новий Південний Уельс вогонь охопив національний парк Намаджі. На відстані кількох кілометрів видно стовпи диму, що здіймаються над схилами. Рятувальники гасять займання із землі і з повітря. Масштабні пожежі не вщухають на континенті від вересня минулого року. Усе через спеку та сильний вітер. Вогонь не стримали навіть кілька днів дощів із градом. У Карибському морі стався потужний землетрус магнітудою 7,7. Підземні поштовхи відчувалися на Ямайці, Кубі і американському штаті Флорида. У Майамі евакуювали мешканців з кількох багатоповерхівок, а на Карибах люди пробули кілька годин просто неба, боялись повертатися в оселі. Минулося без жертв, повідомлень про руйнування немає. Основну причину авіакатастрофи, в якій загинув легендарний баскетболіст Кобі Брайант та його донька, озвучила Національна рада з безпеки на транспорті. Там відпрацьовують кілька версій, але наймовірніша – несприятливі погодні умови. Кобі Брайант грав за команду Лос-Анджелес Лейкерс 20 років поспіль. У 2016-му завершив кар'єру, проте назавжди залишився для уболівальників легендарним номером 24. Сьогодні ми провели реконструкцію авіатрощі, зібрали усі уламки і ретельно вивчили маршрут гелікоптера, яким летів Кобі Брайант. Я можу сказати, що вертоліт ударився в скелю. Найімовірніше, через погану видимість. Остаточне рішення за нашими експертами.
Екологічно чисті лобстери, краби і креветки. Не з моря, а з лабораторії. У Сінгапурі вперше спробували вирощувати морепродукти в штучних умовах. Чи вподобають таку їжу споживачі? Цікавилася Катерина Єлісєєва. Вегетаріанство – популярний спосіб харчування серед тих, хто дбає про власне здоров'я або хоче зменшити шкоду для довкілля. Утім, замінити тваринний білок можна не лише рослинами. Альтернативою можуть стати, наприклад, морепродукти, вирощені в лабораторії. Першими в цій галузі хочуть стати науковці із Сінгапуру. Це шматочки м'яса живих креветок. Вони схожі на маленькі чорні крапки. А це червоний розчин із поживними елементами – жирними кислотами, амінокислотами, протеїнами та цукром. У такій суміші клітини тримають за температури 28 градусів – від 4 до 6 тижнів. За цей час вони утворюють м'ясні волокна. Коштує таке задоволення недешево – близько 5 тисяч доларів за кілограм. Тобто порція суші з таким наповнювачем обійдеться в 300 доларів. 90% вартості – це той самий поживний розчин, який ви тут бачите. Цю рожеву рідину постачають лише фармацевтичні компанії, тому і ціна така висока. Але ми підписали угоду про гуртове постачання з одним із найбільших виробників у світі. Вони обіцяли знизити ціну 100 разів до кінця року. Проте дороговизна – лише одна з проблем для сінгапурських науковців. Інша – переконати людей купувати їхній продукт. Штучну яловичину чи курятину вирощують у пробірках одразу кілька десятків компаній у світі. Однак попит поки що невеликий. З морепродуктами ще складніше. Люди поки що неохоче замінюють свіжовиловлені креветки чи краби штучним м'ясом. Сінгапурці рішуче налаштовані вийти на ринок наступного року. Водночас британські аналітики прогнозують – за 10 років індустрія лабораторного м'яса зросте в кілька разів. Катерина Єлісєєва, новини телеканал Інтер. Британський плавець-екстремал пірнув у крижані води Антарктики, щоб привернути увагу до глобального потепління. 50-річний Льюіс П'ю, колишній полярник, а нині посол ООН у справах океанів. Він проплив кілька кілометрів за температури повітря мінус 15. Маршрут пролягав каналами, що утворилися внаслідок танення льодовиків. За витривалість і стійкість до холоду чоловіка називають полярним ведмедем. І про ведмедів справжніх. Вони теж реагують на зміни клімату. Приміром, у реабілітаційному центрі на Закарпатті тварини набрали вагу, вирили барлоги і не заснули на зиму. Мар'яна Мартин дізнавалася, чим це загрожує. Буба, Потапич, Баща, Баща, на, Баща, на. Коли Василь Субота кличе своїх підопічних, ведмеді збігаються з усієї території Закарпатського реабілітаційного центру. Вони знають, якщо їх зовуть, обов'язково частуватимуть смачненьким. Попри зиму, з 32 підопічних заснули тільки четверо, двійко з яких давні жителі Карпат, ще двох привезли сюди з цирку півроку тому. Інші хоч і сонні, але впасти у сплячку ніяк не можуть. В реабілітаційному центрі розповідають, деякі клишоногі таки заснули, але через тиждень знову прокинулися. Бачите, ведмежиха Бася вчора в нас залягла в зимову сплячку, її не було. А сьогодні вона знову до нас прийшла на кормюшку. Не спиться і Бені, хоч цей давній житель реабілітаційного центру зимової сплячки жодного разу не пропускав. Екологи кажуть, ведмеді не сплять через теплу зиму та постійні перепади температур. Іноді і в дикій природі не всі ведмеді залягають в сплячку, якщо досить тепла зима або якщо ведмідь не набрав відповідного жиру. Ми бачимо, що вони такі менш активні, аніж в інші пори року. І якщо підуть більш великі морози, число тих ведмедів, які залягають у сплячку в центрі, збільшиться. Під час зимової сплячки ведмедів зазвичай не годують, тож грошей на харчі не передбачено. Але аномальна зима внесла фінансові корективи. Поки клишоногі гуляють, в реабілітаційному центрі шукають додаткові кошти на корм. Яблука, морква, риба, хліб, мука. Мед. А от туристів така активність ведмедів дуже тішить. Діти дуже раді. Діти наші дуже раді, ми взагалі просто здивовані. Дуже цікаво. Кліматичними змінами екологи занепокоєні.
Втім, запевняють, безсонна зима здоров'ю ведмедів не зашкодить. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. І на цьому у мене все. Як розвиватимуться події з середи, дивіться о 17:40. А я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам дня!